В нас буде діяти на території Хмельницького пункти, пункт реєстрації для випускників такої категорії, випускники ПТНЗ, ВНЗ, першого другого рівня і випускники минулих років на базі інституту Мауп, це проспект Миру. Вони повинні взяти з собою матеріали, необхідні, документи, і підійти їм допоможуть із реєстрацією. Реєстрація буде безкоштовною. Щодо реєстрації осіб, які закінчили школу раніше, вони повинні подати ксерокопію паспорта, ксерокопію атестата, ніде нотаріально вона не заміряється.